Добрий вечір, миколаївці. Ви дивитесь гарячу лінію на телеканалі Миколаїв. З вами сьогодні працює Віолетта Розінян. І сьогодні у мене в гостях Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого миколаївського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, Вікторія. Сьогодні на гостях. І сьогодні ми будемо говорити про безоплатну передачу земельної ділянки громадянам із земель державної і комунальної власності. Отже, перше питання: хто має на це право? Ну, хочу, по-перше, зазначити, що дане питання передбачено земельним кодексом та регулюється земельним кодексом України. А саме, що важливо знати, що усі громадяни України, яким виповнилось 18 років, мають право на отримання земельної ділянки. Законодавством передбачено 6 видів різних земельних ділянок, різного призначення, які громадяни мають отримати. По-перше, це земельні ділянки для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки паю, визначеної для членів кооперативів сільськогосподарських підприємств. Інша земельна ділянка для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд, будівель. Для ведення особистого селянського господарства, а також для ведення садівництва та індивідуального дачного будівництва. Та шостий вид земельної ділянки – це для будівництва індивідуальних гаражів. Тобто будь-який громадянин, якому виповнилось 18 років, має право отримати цю земельну ділянку? Так, незалежно від того, має чи він в власності земельну ділянку, чи якесь майно. Як це отримати? Куди треба звернутися? По-перше, громадяни, які зацікавлені в отриманні земельної ділянки, мають знати, що все залежить від того, яку саме земельну ділянку вони хочуть безпосередньо отримати, оскільки від цього залежно, куди звертатися. Ми звертаємося до Головного управління Державної служби з питань геодезії, а також до районних державних адміністрацій, якщо питання стосується земель державної власності поза межами населених пунктів. Які вимоги до клопотання? Клопотання – це встановлена заява, у якій особа прописує, яку саме земельну ділянку цільового призначення хоче отримати. До заяви клопотання додається копія документу, що посвідчує особу, а також це можуть бути документи, які… Тобто, якщо ми зайшли на сайт кадастровий та побачили, якщо начебто там є земельна ділянка свободна, так ми можемо фотокопії чи скан, віддруковані копії саме вказаної цієї земельної ділянки. А також є, якщо у разі надання земельної ділянки для ведення фермерського господарства, то таким чином необхідно підтвердити досвід роботи у сільському господарстві, тобто підтвердити освіту. Що особа має таку освіту і має займатися фермерською діяльністю, має право. Тобто це, якщо ми хочемо ділянку, яка буде займатися сільгоспом або фермерським. А якщо я хочу взяти на садівництво або на будівництво? То в цьому разі необхідно підтвердити приналежність до кооперативу, де є членом кооперативу ця особа для отримання земельної ділянки. Що це означає, членом кооперативу? Що це взагалі? Це якщо особа є членом кооперативу, тобто підприємство, сільськогосподарського підприємства, кооперативу, подала внесок та є зарахованою рішенням кооперативу, рішенням членів кооперативу, зарахована до безпосередньо участі. Вона має право на виділення з земель цього кооперативу земельного паю. І особі необхідно підтвердити приналежність до цього, оскільки саме це є підставою для отримання земельної ділянки в цій місцевості. Ви сказали, подали внесок. В якому розмірі внесок подається? І що це внесок? Це внесок за землю, яку я отримую? Це внесок для того, щоб зарахувати до членів кооперативу. Кожний внесок, відповідно до статуту підприємства, до цієї організації, це кожної справі окремий сума. Але приблизно це може там якийсь відсоток від зарплатні. Це вирішує рішенням кооперативу. Тому я не можу зараз сказати точно. Це уточнювати у своєму підприємстві. Який строк розгляду клопотання? Так, це важливо, оскільки дана заява клопотання
Подається та очікується розгляд цієї заяви 30 днів, тобто термін місяць, та після місяцю вам повинні відповісти, чи надають вам дозвіл на подальше розроблення проєкту землеустрою, чи відмовляють. Однак це термін 30 днів, і якщо це буде відмова, то це має бути вмотивована відмова. Угу. Наприклад, які це може бути? Якщо не відповідає вимогам, то есть якісь документи були не подані, чи невірна, не чітко була інформація в заяві, ну, висвітлена, а також це може бути, якщо заява була подана невідповідно до нормативно-правових актів, чи не відповідає генеральному плану населення пунктів та іншої містобудівної документації, можу навести приклад, оскільки один з видів земельних ділянок – це виділення земельних ділянок для будівництва гаражів, індивідуальних гаражів. На сьогоднішній день для міста Миколаєва, якщо особи звертаються за таким питанням, саме виділення земельних ділянок для побудови гаражів передбачено лише тільки для людей з інвалідністю, людей із вадами, оскільки для інших не передбачено планом міста Миколаєва. Тобто на сьогоднішній день законодавчого акту та нормативно-правового документу немає, який регулює питання щодо фізичних осіб, які не є із особливостями. Тому отримати щодо гаражів земельних ділянок неможливо. Це ось такий наявний приклад, оскільки що ми маємо 6 видів земельних ділянок, але по кожній особисто ми маємо звертатись та отримувати дозвіл. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки етапів отримання цього земельного ділянку? Скільки є етапів і що це за етапи? Ну, по-перше, можна виділити перший етап – це заява на надання дозволу. Надалі, після отримання позитивного рішення, тобто дозволу, особа звертається до землеупорядної організації для того, щоб підготувати необхідні документи. Однак звертається це не є важливим чи до державної організації, чи до приватної організації, яка безпосередня особа, яка проводить цю експертизу, вона повинна мати сертифікат, тобто уповноважена на проводження вказаних заходів та дій. Термін про проведення підготовлення цієї землеупорядної документації має не перевищувати 6 місяців. Тобто це послуга платна, хоча й варто зазначити, що передача земельної ділянки є безоплатною. Однак, якщо ми звертаємося для послуги, то безпосередньо це буде коштувати людям гроші. Щодо сум, це по-перше, залежить від площі земельної ділянки. А на сьогоднішній день можливо сказати, що це вартість приблизно від 1500 до 2000 гривень. Після 6 місяців, коли буде виготовлено земельні документи, далі особа звертається до управління геодезії в області для безпосередньо після того, як затверджено ці документи, для реєстрації на сайті, тобто безпосередньо на підставі цих документів проводиться реєстрація на сайті і вноситься, скільки будуть межі земельної ділянки, вона вноситься на карту, та через тиждень після того, як це було внесено, особа має право побачити, що ця земельна ділянка, вона вже зайнята, та безпосередньо не є ще власник, однак значиться з якоюсь особою, буде вказано. Надалі, після погодження плану цієї документації, особа звертається для затвердження цього плану. Таким чином, також до тієї організації, де було отримано дозвіл. Та останнім – це внесення відомості до інтернет-ресурсу. Це є безкоштовною також послугою. І після 7 днів безпосередньо вже буде ми будемо це бачити та можемо користатися. І останнім шагом це є безпосередньо реєстрація права власності на земельну ділянку. Які документи необхідно подавати саме для того, щоб оформити право власності на земельну ділянку? По-перше, це паспорт, який посвідчує особу. По-друге, це буде саме та документація, саме той план землеустрою, який був вже затверджений та погоджений. Після того, як ми звернулися до
геодезії до органів, щоб зареєструвати нашу земельну ділянку на сайті, вам буде наданий витяг. Також після цієї процедури цей витяг ми надаємо. А також ми оплачуємо за реєстрацію права власності, ми оплачуємо мито, державне мито. На сьогоднішній день це є 0,10% від мінімальної заробітної плати на сьогоднішній день. І після цього реєструється вказана земельна ділянка, та особа набуває право власності на земельну ділянку. Їй надається витяг, безпосередньо який є підтвердженням того, що право власності зареєстроване за особою, присвоєний кадастровий номер, вказано, хто саме є власником земельної ділянки, вказана площа земельної ділянки, а також місце розташування земельної ділянки. Угу. Ви тут розказали про терміни зараз, але зазвичай, я розумію, що на папері там одні терміни є протягом місяця, шостий місяць, але я зазвичай на практиці, як це відбувається, за скільки, за який термін люди можуть отримати свою земельну ділянку? Чи дійсно співпадають з паперами, що написано ці терміни у житті, чи ні? Буває по-разному. По-перше, перший місяць, 30 днів, ну, намагаються відповідати, оскільки передбачена відповідальність за адміністративну відповідальність за те, що особа не відповідає на звернення чи заяву, оскільки це звернення громадян в будь-якому випадку. Угу. Тобто 30-денний термін, будемо казати, таким чином, ну, зберігається. Надалі півроку, 6 місяців організація, коли підготовлю ці вказані документи, буває по-різному. Законодавством передбачено 6 місяців, буває раніше. Це залежить, якщо ми звертаємося до державної установи, яка, ну, має право, ну, повноважено робити вказані послуги, то це може бути довше. Якщо ми звертаємося до приватної організації, це буде швидше. Однак це не можу сказати, що раніше 6 місяців це відбувається. Щоб розуміти, це 6 місяців залізно. Угу. Я зрозуміла. Стосовно розробки проєкту землеустрою, я так розумію, це найдовший етап, який є у нас, так? Це те, що ви говорили, 6 місяців – це розробка проєкту, відводиться термін. Хто погоджує цей проєкт? Хто ці люди, до кого звертатись з погодженням проєкту землеустрою? Так, після виготовлення цього проєкту, да, особа отримує безпосередньо паперовий документ, да, який, тобто, в якому зазначено межі земельної ділянки. Також отримує на дискеті чи диску, чи на, ну, на пристрої, на носій інформації електронну, цю вказану також для того, щоб в подальшому можна було зареєструвати на безпосередньо на сайті. Погоджує цю безпосередньо документацію, погоджує сам орган уповноважений, що це робить. На попередньому я означала, хто надає дозвіл. Однак важливо зазначити те, що якщо земельна ділянка це, ну, для того, щоб будувати житловий будинок, то також потрібно отримати дозвіл в ГАСКу на те, щоб будувати. Вказано потім, тобто, отримати безпосередньо дозвіл на подальшу побудову. Угу. Це також, ну, важливо зазначити. Скажіть, будь ласка, от я отримала земельну ділянку, чи можу я її потім продати? Чи зазначено це, передбачено це законодавством? Чи це лише я можу дати під оренду? Так, якщо коротко, то так, ви можете, оскільки право власності, да, в нас є три основні складові. Ми можемо розпоряджатися своєю власністю, тобто продати, подарити, здати в оренду. Це ми можемо користуватися, тобто самі, та ми можемо володіти, тобто ми маємо право на. Це три основні складові. Таким чином ви маєте право продати свою земельну ділянку. Але для того, щоб її продати, ви повинні були належно оформити ваше право власності. Тобто пройти чи всі ці етапи, угу, чи ви могли придбати, наприклад, її у іншої особи. Тобто відповідь так. Угу. Чудово. Скажіть, будь ласка, чому ми про це не чуємо? Чому дітей не навчають, що коли діти там вам виповниться 18 років, ви маєте право на
Це. Чому ми дізнаємося лише від безоплатної правової допомоги, яка створилась у нас лише 3 роки? Тобто, чому наша влада про це нас не повідомляє? Ну, можливо, це невигідно в нашій владі, однак вважаю за потрібно зазначити, що наразі саме от учасники АТО, бійці, приходять до нас, оскільки вони більш освічені про свої права, оскільки проводяться безпосередньо інформаційні правопросвітницькі кампанії для захисту їх прав. Однак це не є лише їх правами, це право кожного громадянина. Тому кожен громадянин має право звернутися. Можливо, вони лякаються, тому що під час, коли розповідаєш цю процедуру, це час, це які-не-які гроші на проведення безпосередньо цієї саме землеупорядної документації, коли відбувається це. Та люди, мабуть, хочуть, що це буде в один момент, в один раз це все, однак потрібно прикласти якісь зусилля. І коли розповідаєш, то вже чи людина розуміє, чи це їй потрібно, і буде вона це робити, чи вона не хоче цього робити, і тільки дізналась про свої права. От, до речі, ви заговорили про учасників бойових дій в зоні АТО. Ми знаємо, що вони мають право на отримання земельної ділянки певного розміру. Так, чим відрізняється учасники бойових дій від звичайних громадян, яким виповнилось 18 років, які права вони мають у плані отримання земельної ділянки? Ну, законодавством передбачено ряд пільг, оскільки під час призиву, мобілізації військовослужбовцям, учасникам бойових дій, учасникам АТО, їм надається, можливо, ви бачили книжечки, які зазначають про їх права. Там зазначено, що безпосередньо, якщо особа хоче отримати земельну ділянку, вона має право звернутися та підтвердити свою особу, тобто, що вона є учасником бойових дій. Свідоцтво. Да, учасник, посвідчення учасника бойових дій. Та відповідно до чинного законодавства, яке було проведено, коли особа подає вказану заяву та реєструє, їй присвоюється номер, що вона має право. І якщо у людини є пільги, ми можемо казати не тільки про учасників АТО, також про людей із інвалідністю або які мають заслуги перед батьківщиною, якісь особливі, то це буде інша черга. І якщо в них є пільги, то це просто пришвидшить процес. Пришвидшить процес, та може розмір ділянки більше? Чому пільги... Чому вони не називаються пільги, якщо це передбачено законодавством отримання земельної ділянки? Пільги, ну, більше зазначеного як в законодавстві не передбачено. Це ні. Це 100% ні. Однак це лише ми можемо казати, що якщо це безоплатна саме процедура, то на моїй практиці ми намагались повернути ці кошти, які були сплачені безпосередньо за проведення самої землеупорядної експертизи проведення, та повернути ці кошти. Законодавством не передбачено повернення. Однак із міських бюджетів, якщо будь-то Миколаївський, тобто наш, чи якийсь інший город, місто, то ми маємо право направити заяву та попросити посприяти, повернути, оскільки вказана особа служить у Збройних силах України та захищає нашу батьківщину. Це як пільга ми можемо використати в нашому... В такому плані. Так. Але все, що законодавством передбачено, не більше, не менше. Більше, да. Дякую. Повернемось до реєстрації земельної ділянки на право власності. Що необхідно знати? Якщо я вже зареєструвала на себе земельну ділянку, що необхідно знати при здачі на оренду або продажі і так далі? Ну, якщо ви здаєте в оренду, ну, ви заключаєте договір, по-перше. Що важливо знати, про що ми підписуємо цей договір, так, про ризики, які можуть бути, з якими ви можете стикнутися, по-перше. В договорі ви прописуєте на адресу земельної ділянки, площу, всю інформацію про земельну ділянку, кадастровий номер, що ви є власником. Прописуєте особу, хто буде орендувати цю земельну ділянку. Зазначаємо суму, яку ви погоджуєте з тою особою, якою здаєте в оренду земельну ділянку, яку буде сплачувати. Щодо ризиків ви маєте зазначити, якщо індексація, тобто раз на рік буде перебувати
переглядатися ця сума. Тобто за угодою сторін, чи ви прописали, і вона автоматично буде, якусь ви прописали суму. Це дуже важливо. Особливу увагу потрібно приділити тому, що договір набирає чинності не з моменту його підписання, коли одна сторона підписала, друга сторона підписала, і вони вже начебто мають на увазі це. Ні, договір набуває чинності тільки з моменту його офіційної реєстрації. Зареєструвати договір на сьогодні мають право нотаріуси, вони також мають право посвідчити цей договір, а також державні реєстратори. Тільки після цієї реєстрації особа має право вимагати виконання вказаного договору. Тобто багато трапляється дуже часто ситуацій, коли людина прийшла і каже, підписаний договір таким-то числом, а особа не виконує зобов'язання по договору. А коли розумієш, чи був він зареєстрований, і бачиш, що ні. І навіть вимагати, навіть і в судовому порядку, немає сенсу, оскільки договір не є укладений. Mm-hmm. Так. Щодо розміру сум, які... Так, хто визначає розмір орендної плати? Угодою між сторін законодавство на сьогодні передбачає це грошова, тобто плата за послуги. Однак, якщо ви порозумілися і хочете отримувати плату в натурі, тобто якимись там овочами чи якимось продовольством, то ви маєте на це право, однак це також прописується в договорі. І вартість цієї сировини не має бути вища, ніж на нашому ринку. Тобто все це перевіряється та підготовлюється, тобто договір не я придумала та написала, а все перевіряється та продумується уважно. Угу. Чи передбачені законом підстави припинення договору оренди землі? Так, передбачені. По-перше, це закінчення самого договору, оскільки договори можуть укладатися на різні терміни. Це все залежить від саме для чого, яку дію буде виконувати орендар. Там сіяти, жати, чи, можливо, там вирощувати щось. Тобто, залежно від цього договори. Але скажу відразу, що це не більше 50 років. Договори мають право від 7 до 50 років. Все залежить від того, саме що буде відбуватися. Тобто, перше припинення договору – це закінчення його термінів. Також іноді прописують в договорах коли особа, яка орендує, в подальшому має право набути право власності. Угу. Тобто, коли особа-орендар та особа-власник поєднуються в одному лиці, особі, це не є доцільним продовженням договору оренди. Тобто, таким чином припиняється. Також може припинитися за згодою сторін. Тобто, одна сторона та друга, вони бажають раніше закінчення цього договору та домовилися про істотні умови і припиняється. Важливо зазначити, що не відбувається припинення договору, якщо одна сторона відмовляється виконувати зобов'язання. Тобто в односторонньому порядку договір припинити не можна. Угу. Дуже цікаву тему ви зачепили стосовно, якщо орендар орендує землю більше певного періоду, наприклад, 10 років, то чи має право на приватизацію орендаря цього земельного ділянку? На приватизацію він не має права, однак він має право на продовження цього договору, і в нього є преимущество, переважна більшість того, що договір, коли він буде продовжений, він буде продовжений саме із ним. Окрім цього, вважаю також за потрібне зазначити, що якщо в договорі передбачено, що ці землі надаються безпосередньо для проведення цієї процедури, також там вирощення тільки цієї культури, то в цьому випадку, якщо особа, яка користується цією землею, і вона не виконує, тобто цього договору не виконує, то також можуть бути договором передбачені окремі наслідки. Чи якщо стан земельної ділянки погіршився, то якщо прописати в договорі, особа має право на відшкодування суми для того, щоб відновити цю земельну ділянку. Дякую. І скажіть, будь ласка, коротко, куди можна звертатись за допомогою у Миколаєві?
Для того, щоб звернутися за безоплатною вторинною правовою допомогою, вам необхідно звернутися до міста Миколаєва. Ми знаходимося по вулиці Образцова, 4А/2, контактні телефони 47 20 90, 47 20 91. Вікторія, дуже вам дякую за корисну розмову. Дякую, що розказуєте нашим громадянам про їх права та обов'язки. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ви дивились «Гарячу лінію» на телеканалі Миколаїв. Для вас сьогодні працювала Віла Тротінян. До зустрічі на телеканалі Миколаїв.